Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. В напрямку роботи на Новопрокопівка мали успіх, закріпилися на досягнутих рубежах. За добу втрати ворога вбитими склали 63 окупанти, пораненими 106, троє здалися в полон. Знищено 20 одиниць військової техніки противника, а також 3 склади боєприпасів і 1 пункт управління ворога. За повідомленням Генштабу ЗСУ, окупанти продовжують терор населених пунктів на правому березі річки Дніпро. Зокрема, на Херсонщині за останню добу постраждали 5 населених пунктів. У Нікопольському районі нашої області вночі ворог двічі атакував з важкої артилерії міста Нікополь. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Щодо самого Кривого Рога, то у місті вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи працюють стабільно. Місто живе майже нормальним життям, як для умов воєнного часу. Другий день у школах міста йде безпосередньо навчальний процес. 1 вересня був здебільшого святковим днем у всіх. Усі 129 шкіл увійшли до навчального року без збоїв. Цьому передувала досить велика підготовка. І укриттів, і у тому числі оснащення шкіл та педагогів необхідним обладнанням. Так лише комп'ютерної техніки було надано 3890 одиниць. Це немало. І зараз діти, хай в офлайн-режимі, з консультаціями, отримують необхідні знання. В той же час у партнерстві з міжнародними організаціями та фондами ми створюємо на базі шкіл, бібліотек, багато дуже бібліотек, центрів дитячо-юнацької творчості, освітні дитячі хаби. Зазвичай ми робимо ремонти, а партнери надають обладнання. Ну, зазвичай такі домовленості. На сьогодні їх в місті вже 21. Сьогодні відкрили ще один у Саксаганському районі. Всі вони розташовані у місцях, де є або знаходяться у безпосередній доступності сертифіковані ДСНС укриття. В умовах воєнного стану діти мало спілкуються один з одним. Тим більше онлайн. А сюди батьки можуть протягом тижня привезти дитину віком від 6 до 12 років, де на неї чекає цікаве дозвілля, різні активності, з малечою працюють спеціально навчені фахівці. Повторюю, це можна зробити кожного дня з 10 по 18. Також у партнерстві з Європейським банком реконструкції та розвитку реалізуємо проекти з термомодернізації закладів освіти. Зараз роботи проводяться в 2 дитячих садочках та 5 школах. Загалом до інвестиційного проєкту включено 36 закладів. Дитячі садочки, школи, гімназії, ліцеї. Буде виконано утеплення фасадів, покрівлі, заміна дверей, вікон, встановлені індивідуальні теплові пункти та інші роботи. Це дасть можливість скоротити споживання теплової енергії до 40% і до 5% електричної. Плюс це безумовно естетично, бо це нова реконструкція. Але головне, що дітям та вчителям, коли вони повернуться на очне навчання у рідні школи, буде тепло та затишно. Вдячний європейським партнерам за довіру до нашого міста та продовження реалізації спільних проєктів навіть у цей непростий час. Та про наші мирні перемоги. На міжнародному фестивалі повітряних зміїв в Болгарії є й такий. Він був організований для дітей, захисників України. Відмінний результат продемонструвала 14-річна криворожанка Іванна Мільничук. Наша землячка стала найкращою серед аматорів. Вітаю з перемогою, бажаю всім нам найскорішої перемоги над ворогом в нашій рідній Україні. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!